Здається, відколи людство себе усвідомлює, воно, як птиці, мріяло вчитися літати. Чимало тисячоліть минуло перш ніж геніальні американські інженери-самоуки Вілбер та Орвіл Райти зуміли подолати земне тяжіння. Окрилена дебютним успіхом людина розуміла, що відірватися від землі не так вже й просто. Але вона не заспокоїлася і завдяки настирливості та винахідливості усе вище підіймала свій примітивний літальний апарат. Навіть незважаючи на те, що рідко коли могла успішно посадити його на грішну землю. Однак це не розчаровувало, а навпаки множило симпатиків неба, поборюючи трагедії та різні курйозні пригоди. В усьому світі існують речі, яким властиво повторюватися. Так сталося з колишнім радянським аеропортом у Коломиї. На довший час бездіяльності про нього зовсім забули, і ось тепер, через два десятиліття, звідси знову торують шлях у небо піонери відновленої авіації. Але давайте про усе за порядком. Мабуть, першим у нашому покутському краю, хто активно популяризував повітроплавство, був уродженець Коломийщини Ярослав Веселовський, який 1907-го написав розвідку воздушними шляхами, загальний нарис тогочасних авіатехнічних досягнень. Серед тих, хто практично підійшов до справи, можна вважати ще одного нашого краянина – пілота-випробовувача, конструктора літальних апаратів війська польського Антіна Кіркоровича. Він літав ще тоді, коли в місті не було жодного професійно впорядкованого литовища. Тому приземлятися інколи доводилося на припруцьких лугах, які він неодноразово знімав на плівку з відкритого всім вітрам борту свого серійного літака варшавської фірми ПЗЛ та інших. Полюбляв, зокрема, кружляти в районі вулиці Адама Міцкевича, де замешкувала його родина, зокрема, доні Інна та Лілія, в домі яких і донині дбайливо зберігають усе, що нагадує батька. Небесна метрика першого коломийського пілота ледь не обірвалася 1929 року, коли його одномоторний літак розбився під Луцьком. Антін Кіркорович прожив ще кільканадцять літ та так і пішов із життя від отриманих колись ран. У міжвоєнний період до міста над прутом перебрався на працю гімназіальний викладач спортивних дисциплін, біології та хімії, сотник, недавній засновник летунського відділу, а згодом і полку української Галицької армії Петро Франко. Син каменяра здійснив 50 бойових вильотів, а на борту його крилатої машини красувалися відзнаки, символізуючи кількість збитих ворожих літаків. За такі подвиги головний отаман військ директорії Симон Петлюра присвоїв йому військове звання полковника авіації та нагородив високою бойовою нагородою. Вільного часу гімназіальний професор Петро Франко розвивав у місті гру в теніс. Популярний тоді і вельми доступний вид спорту серед нашого студентства. Наприкінці червня, ймовірно, числа 28-го року 1941-го, перед наступом нових визволителів, тепер уже німецьких, його запакували до тягарових вагонів, після чого опального Петра Франка уже ніхто більше не бачив. Приходом на Західну Україну радянська влада офіційно начебто не виношувала жодних планів агресії проти Німеччини. Однак на схід від міста, на Корнецьких полях, розпочалася праця із спорудження потужного військового аеродрому, де розміщувалася бомбардувальна та розвідувальна ескадрилії.
Але нацисти напали на Союз першими, внаслідок чого постраждав і Коломийський військовий аеродром. Під час окупації тут діяв німецький тренувальний полк, при якому служив найуспішніший нацистський ас-пілот-винищувач майор Еріх Альфред Хартман, зачисливши до свого послужного списку збитий над містом радянський літак. Після війни кілька літ знадобилося для відновлення злітно-посадкової смуги та ангарів. Про те, що Коломия для обох воюючих сторін була важливим стратегічним центром, свідчать розвідувальні аерознімки міста та його околиць. Від 1953 року на приміському аеродромі у Корничі базуються ті ж дві ескадрилії з 24 літаками. Розпочиналася ера реактивної авіатехніки. Доволі часто пілотування і випробування відбувалося не без ризику для життя. Про ці події 1986 року тут зняли художній фільм під назвою «3% ризику» виробництва кіностудії «Ленфільм». У головних ролях з живими легендами Олександром Дем'яненком, Кирилом Лавровим, Валерієм Золотухіним, які чого гріха таїти, вміли відпочивати, а у кадрі гідний вигляд мати. Здавалося б, у найтяжчий період нашої незалежності за результатами бойової підготовки Коломийська частина визнана кращим полком Військово-повітряних сил України 1994-2002 років. Тепер про цих людей вам розкажуть хіба фотоархіви, мирно спочиваючи в бувалих убувалицях ветеранських валізах. Цивільна авіація теж впевнено робила перші кроки в підкоренні Коломийського неба. 1 лютого 1960 року на вулиці Івана Шарлая, число 21, почав діяти місцевий державний аеропорт, який до травня 1992 року підпорядковувався Івано-Франківському авіазагонові авіалінії України. Та радше це була транзитна повітряна станція. За здійсненням пасажирських перельотів чи відправки багажів до обласного центру Косова, Снятина та Львова відповідали всього два працівники, які днювали і ночували у своїй диспетчерській будці. Справжнім подвижником своєї справи був начальник Марко Карюк, який біля 30 літ приймав небесне таксі – легендарні Ан-2. Паралельно до таких етапних кроків у місті успішно розвивалися гуртки з авіамоделізму з метою виховання підростаючого покоління в дусі патріотизму та любові до аеронавтики. 2-3 рази річно на 500-метровій доріжці Коломийського цивільного литовища учні станції юних техніків зі своїми наставниками проводили масові змагання з кордових і вільно літаючих моделей. Першість у авіамодельному спорті міста утримували Сашко Шевченко, роман-депутат Володимир Кордонський, невдовзі викладач-інструктор авіамодельного гуртка. В мирне Коломийське небо стартували також копії, виготовлені гуртківцями ракетомоделістами, якими опікувався інженер Святослав Кенцьора. Він же спричинився до розвою краєвого дельтапланеризму, організував і тренував майстрів своєї справи. Та, на жаль, нині ми змушені говорити про них в минулому уже часі. Новітню сторінку в авіалітопис міста над прутом вписала неординарна особистість – експілот Військово-повітряних сил України, підполковник авіації, командир ескадрилії Коломийського авіаполку Ігор Табанюк. Він прийшов на світ у Фергані за місцем служби батька, теж військового льотчика, який трагічно загинув там, під небом Узбекистану.
Кілька разів Ігор поступав до військового училища та не проходив за станом здоров'я. Нарешті, після строкової служби таки добився свого, закінчивши Чернігівське вище льотне училище. Оптиміст та життєлюб Ігор Табанюк власними зусиллями та за допомогою однодумців відновили давню забуту, запущену і зарослу смугу старого Коломийського аеропорту. Тут, у Коломиї, знову з'явилося щось нове та привабливо цікаве. Був погожий досвітній ранок 5 квітня 2019 року. На Коломийському аеродромі вирішили разом із весною розбудити авіацію, причому у наймасштабніших її проявах за усю історію малої авіації України. Цифра 3 стала для них фортунною. Судіть самі, по внутрішньому периметру України екіпаж за 3 дні здолав понад 3 тисячі кілометрів, відвідавши 33 аеродроми. Окрім пілотів Ігора Табанюка та Андрія Блінова, до команди увійшли творці телепроекту «Світ на виворіт» Дмитро Комаров та його оператор Олександр Дмитрієв. Екіпаж став першим, хто здійснив подібний політ. Характерно, що проект вирішили приурочити 100-річчю з Луки. Літак здійснював 11-12 посадок щодня, навіть у найменших містах, куди не завжди легко дістатися наземним шляхом. І всюди на екіпаж чекав теплий прийом. Рекорди встановлюються важко, потом втомою. Такий, з дозволу сказати, захід доказав, що у пілотів малої авіації є великий потенціал, щоб ця сфера була не гіршою, а може й кращою, аніж у Європі. Ініціатором рекордного польоту виступив досвідчений пілот, наш добрий приятель Ігор Табанюк. Після багатьох випробовувань долі цей мужній чоловік не розчарувався та не вихолостив у собі вроджену романтику неба, якою марив ще, мабуть, у вісні, а значить і ріс для того, щоб зробити цей світ хоч трішечки кращим для усіх нас.